Всім привіт, друзі! Радий вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні ми з вами поговоримо, знову ж таки, продовжимо тему, яка була вчора. Чесно, про війну ми ще встигнемо поговорити, обіцяю, і підвести підсумки певні вже просто абсолютно фантастично проведеної Україною оцієї харківської наступальної операції. Не знаю, там можна її назвати там «Харківська серпнево-вереснева офензива», чи якось так. Ну, менше з тим. То ми придумаємо, як назвати. Але натомість, друзі, ми з вами продовжимо ту тему, яка була вчора. І ця тема дуже важлива. Ця тема внутрішньої ситуації в Україні, що відбувається в нас в країні, якості управління, корупції, певних моментів, які насправді можуть дуже серйозно вплинути на те, якою буде наша країна після, я впевнений, перемоги. От. І сьогодні нашим гостем стане ніхто інший, як заступник головного редактора видання «Наші гроші» Юрій Ніколов. Добрий день, пане Юрію, чи ви мене чуєте? Так, вітаю всіх, дуже радий вас чути. Дякую дуже, що знайшли час. Власне, хочу кілька таких питань проговорити. Ну, давайте спочатку розпочнемо. Я знаю, що от ви самі казали, ваше видання, ви займаєтесь питанням санкцій і так далі. Ну, спочатку просто перше питання. Наскільки, з вашої точки зору, ефективна санкційна політика, наскільки багато Україна може собі записати в плюс? От щойно з'явилася, на жаль, новина, що, здається, ЄС таки відмовляється встановити граничну ціну на газ. На нафту ніби збирається, на нафту ніби ні. О, на нафту збирається, на газ, сорі, ні. І так далі. Давайте спочатку, скажімо так, міжнародний аспект, а потім до внутрішнього перейдемо, тому що тут у нас прихована величезна зрада, але про це трошечки давайте згодом. Тому от цікаво дуже ваші спостереження послухати. Ну, по-перше, те, що робить Європа, США, ну, взагалі Захід з Росією в плані санкцій, ембарго, різноманітних обмежень, це однозначно така плюсова історія, але вона, на жаль, її ефективність, ну, відтягнута буде в місяцях, а по деяким напрямкам, можливо, і в роках. Тобто це такий зашморг, який затягується на шиї Росії і душить її без варіантів. Але, на жаль, не так швидко, як нам потрібно прямо зараз, да? Тому що Росія бомбить наші там енергомережі прямо тут і зараз, а сама там помирає не дуже так швидко. Тому тут є певний такий відтінок зради, що можна сказати, але не настільки критичний, як можна було б очікувати. Тому що запропоновані все-таки кроки по придушенню нафти, ну, це дуже прикольна ідея. Ну, така змова покупців проти одного постачальника, така, щоб покупці не дуже постраждали внаслідок там обмежень нафти на Росію. Це, як то кажуть, інтересно, креативно, подивимося, як спрацює. Гірше в будь-якому разі не буде. Проблема ж, вона насправді абсолютно зрозуміла в чому. Відмовитись від закупівель російської нафти так, щоб росіянам було боляче, можна було б у тому випадку, якби ті, хто відмовляється від російської нафти, могли купити якусь іншу нафту. Ну, от просто, щоб на ринку був профіцит нафти. На жаль, його немає. На жаль, от досі не вдалося ні з Венесуелою, ні з Іраном порішати стосовно того, щоб вони радикально збільшили пропозицію нафти на світовому ринку. І тому, якщо ти відмовляєшся від російської нафти, то вона все рівно потече кудись в Індію там, чи в Китай. Тобто просто відбудеться такий, знаєте, перерозподіл логістичних потоків. Там Росія десь ужметься, бо її там дорожче буде транспортувати, але зрештою для світу це просто буде перерозподіл, хто у кого купує, але не обмеження Росії. А от якби замість російської нафти з'явилася якась іранська, чи ще якось з країни якоюсь ізгою, чи ще щось таке, от тоді б росіянам було дуже боляче, бо будь-який профіцит нафти зрештою штовхає ціни вниз. І росіянам тоді однозначно було б дуже боляче. Ну і тому от зараз придумав такий креативний крок по обмеженню ціни нафти на закупівлю в Росії. Тобто, хто хоче в неї купити, купувати можеш, але там в півтора рази десь дешевше від ринкової ціни. Але як він спрацює, ну це вже будемо дивитись, починаючи десь з грудня, коли це все стартує. По газу історія теж абсолютно зрозуміла, чому Європа жметься ну, з повною там забороною на постачання російського газу, тому що Європа довгі роки не готувалась до такого сценарію. Ну вже абсолютно відомо і зрозуміло, що європейці як криси там за сопілкою хлопчика йшли за Путіним під ці корупційні колискові пакетики, конвертики, і будували своє майбутнє саме на другому кінчику газової труби з Росії.
І коли вже стало зрозуміло, що газова труба – то газова дубина, ну, почали перебудовуватись, але, на жаль, теж швидко не можуть збільшити газовий притік в Європу. І тому, аби не залишитись взагалі без палива, то вони мушені, скажімо так, не до кінця рвати з Росією тут і зараз. Але це питання теж в осяжному майбутньому вирішується. Я думаю, наступний рік Європа вже абсолютно зможе проходити без російських поставок. І 23-й рік це вже буде, ну, остаточна демонстрація там повної імпотентності Росії в Європі. Тобто, якщо Путін ставив собі за мету порвати з цивілізованим світом і перетворитись в деревню якихось алкашей, він це домігся цієї мети. Зрозумів. Ну, ще щодо, от, скажімо так, загальних санкцій і так далі. Наскільки ефективно Україна, ну, скажімо так, от я би сказав, не те, що там претендує на російські гроші і так далі, наскільки ефективно Україна, в принципі, тисне з точки зору введення нових санкцій, тобто, чи є якісь претензії до нашого саме міжнародного представництва в плані того, наскільки ми там ставимо на вид західним там різноманітним структурам, що от ще щось можна зробити і так далі. Чому? Тому що, ну, я, це моя точка зору, коли там у нас в деяких ЗМІ, які там орієнтовані на офіс президента, дуже люблять кричати про некую групу Єрмака Макфола, то я, чесно кажучи, жодного про неї, жодної згадки про неї в західних ЗМІ не зустрічав. Тобто, я до того, що дуже багато того, що говорить в Україні, мені здається, трошки не зовсім має, ну, стосунок до того, що є в реальності. То от мені цікаво, ви досліджуєте просто в вашому виданні це питання дуже докладно, тому цікаво почути вашу думку з цього приводу. Ну, ця група Єрмака Макфола, ну, я, до речі, не дуже знаю, наскільки Макфол там бере участь. От, власне кажучи. В існуванні цієї групи. Але нехай це буде група Єрмака, в якій беруть участь різні експерти, вона фактично виконує функцію якусь консультативну, дорадчу і так далі. Тобто генерації там нормативних актів, якихось з неї, ну, щось я теж не помічав. При цьому великі санкції проти Росії міжнародні, ну, розробляються за участі великих сінктенків і державних органів США і Євросоюзу. Тобто це незалежно від нас історія фактично. Наше завдання все-таки воювати з Росією. Наше завдання нагадувати світу про те, що мають бути активними. І скажімо так, ну, я великої претензії от в цьому плані до нашої влади не маю. Тому що нагадування світу про те, що він має допомагати Україні не просто боротися з Путіним, а взагалі стояти поруч, пліч-о-пліч в цій війні, ну, сипеться досить часто, і іноді навіть складається враження, що ми занадто ворожимо ставимося до наших союзників. Ну, іноді, от, слухаючи там наших високопосадовців з Офісу Президента і самого Президента, складається враження, що, ну, наші союзники – це наші вороги. Тому тут передають іноді куті меду. Але в загальному сенсі, ну, наші активності публічні та не публічні стосовно просування самого принципу міжнародних санкцій, ну, тут мені здається ок. І, на жаль, те, що не ок, це те, що наші активності по санкціям на росіян, це те, що є нашою домашньою роботою. От на цьому фоні невигідно відрізняємося від усього світу. От ви якраз, пане Юрію, переходите до цієї теми. Ми вчора з Віталієм Шабуніним її так дуже довго обговорювали. Тепер ще з вами обговоримо. Чому? Тому що я дуже хочу, щоб люди розуміли, що це не питання того, що там п'ять проклятий журналісти і, навірно, в душе парахаботи, особливо Юрій Ніколов, найголовніший парахабот країни. І, ну, якщо ви раптом не знали, друзі, оце він, да. Але я до чого веду, що взагалі-то те, про що зараз ми будемо говорити, шановні слухачі і глядачі, ця історія, яка... може, вам здається, що це не так важливо, а я хочу сказати, друзі, що ця історія, яка може підважити всю історію санкційного тиску на, скажімо так, Росію на Заході. А також воно може дуже серйозно вплинути на те, наскільки нам дадуть оці гроші, які заблоковані російські. А зараз я поясню, про що йде мова, точніше пояснить пане Юрію, а я просто питання задам. Отже, наскільки я розумію, на даний момент українська держава за уже скоро майже 7 місяців війни не спромоглася. Тобто є якийсь там один Євтушенков, здається, у якого щось там забрали. Всі решта абсолютно великих олігархів російських, які мають величезне майно на території України, не просто не під санкціями. А ще, наприклад, як Ротенберг, який ще й відсудив, там, відбив, так сказати, напад на Ocean Plaza, прекрасно себе почувають, продовжують чудово працювати. А такі люди, як товариш Фрідман, керівник Альфа-груп, про якого буквально на днях Wall Street Journal писали, що він уже настільки оборзів, що пропонує влити мільярд доларів в свій же банк, і за це Україна має, типу, відкликати своє бажання, так скажемо, відправити його під санкції.
І наскільки я розумію, коли ти задаєш питання українській державі, вона починає казати: ну, ми боїмось, що значить через суд ми не зможемо довести, що це російська власність. Тобто, те, що у нас, наприклад, можна було весь 2020-2021 рік влаштовувати цирк з рішеннями РНБО, які теж достатньо мають сумнівну, насправді, як так би мовити, якщо з точки зору легітимності законної ти питання, це ок. Коротше, що відбувається з цією історією? Тобто, виходить, що по суті. Ми за 7 місяців нічого під санкції реально в Україні не поставили? Чи я не правий? Абсолютно все вірно. Тобто наші санкційні процеси виглядали дуже імпотентно. Це просто було жахливо. НАЗИК навіть інфографіку зробив, скільки хто наклав санкції після 24 лютого. І там от в Україні отакий стовпчик, а у Євросоюзу отакий, а у США отакий. Капець. У Британії там. Просто капець. Тобто це просто різниця справді в рази. Ну, от якщо там США наклали там санкції на 900 десь росіян різного ж типу, олігархи, бізнесмени, влада, політики, військові, то Україна за цей же період там, якщо не помиляюсь, там близько 250 тільки було. І то серед них не було навіть найбільших олігархів. Тобто жодного взагалі олігарха серед них не було. Там якісь там люди там странні. Це така історія відбувалася тим гірше, тому що в цей час от якраз група Єрмака Макфола там або РНБО постійно щось генерували, якийсь словарний треш, за яким ховалась одна от проста історія. Що це постійно створювалось поле безвідповідальності. Ніхто ні за що не відповідає. У кого не спитай, ти будеш то Ротенберга обкладати санкціями? Та я б то й наклав, ти ж розумієш, але ж оце ж звідти нема папірчику, або звідти нема подання, або ще щось. І кожен же ж там юридично щось правий. Ну, от так от державна машина у нас влаштована, що кожен там собі в своєму секторі відповідальності відмітив, що я от за оте, що там мої партнери мають зробити, не відповідаю. А не раз я не відповідаю, ну то хай воно по три чорти котиться. Ну, значить, хай той Ротенберг без санкцій ходить, хай той Фрідман продовжує заробляти мільярди в Україні. Ну, це ж не я винен. Це ж якось так воно вийшло. Зрештою, я так розумію, нашим союзникам увірвався терпець. Тобто зараз відбувається ціла така епопея в стосунках нашим з США. Якраз, я так розумію, на полі Фрідмана. Якщо не заперечуєте, я вам розповім цю історію від початку. Яка я не просто не заперечую, я навіть наполягаю, пане Юрію, щоб ви це зробили. Значить, Фрідман, ну, колишній уроженець Львова, там, відомий українцям як Альфа-Джаз, він відомий українцям як Вода Моршинська, він відомий українцям як Київстар. Він відомий як Альфа-Банк. Зараз комплекс Сенс, Голодомору так. Оцього дуже скандальний в Бабіному Яру. Ну, там, я так розумію, був кооператив там, єврейських магнаціонатів. Тобто, то в меншість. Я маю на увазі з точки зору, чим ми користуємося, за що ми платимо Фрідману. Ми йому платимо за воду, за зв'язок, за банківські послуги. Я не плачу, чесно. Ну, ні, я користуюсь Моршинською водою, ні, навіть ніколи. А хоча так, Моршинською користуюсь. Так, тобто Моршинська – це улюблена вода, я так розумію, Офісу Президента, тому що на прес-конференціях я помітив, що у нього постійно по різним фото. Пане Юрію, ну зачем ви це сказали? Я тепер і пить не маю, чи що, я не можу зрозуміти. Ну йоха не бабай. Ні, я п'ю і не комплексую. Ну, добре. Тому що я знаю, краще я поп'ю води і силами буду боротися, ніж оце буду там собі всередині, ну так, знаєте, трохи по-танжинськи там влаштовувати якісь обмеження. Справа не в тім. Так ось, США наклали санкції на російський Альфа-банк, тобто абсолютно заборонили користування Фрідману його коштами, ну, в цій сфері на Заході. Але ж в Україні діє не російський Альфа-банк, а окрема юридична особа, зареєстрована в Україні. Тобто забанити Альфа-банк в Україні ми мали власними санкціями. Ну, от, бо США не можуть, знаєте, сидячи в себе в Америці, вирішити, що а ми банимо, ми забороняємо українцям відносини з українським якимось банком. Ну, це дурь якась, да? Угу. Тобто,
Це, ну, так само, як і ми не можемо накласти, зрештою, санкції на якусь американську компанію і заборонити американцям мати стосунки з якоюсь американською компанією. Хай би що ми там собі не вважали. Ми можемо просити їх у рамках там виконання оцієї допомоги міжнародної і так далі, там обміну інформацією, казати, о, чуваки, то у вас там злодії, то ви їх забаньте, тому що ми точно знаємо, і ось докази. Та само і нас з цим банком. Так ось, наша домашня робота по Альфа-банку була провалена, тому що ми тільки чули постійні відмовки про те, що, ну, ти ж ви розумієте, це ж великий банк, він там 6% ринку займає, його рухати, то небезпечно, то може не будемо, то хай тобі стоїть, то ж працює. І зрештою, там же ж український менеджмент якийсь, він же ж такий, він не платить гроші в Росію. Тобто, ну, хай буде, нехай оцей банк контролює просто українських громадян, як може, да? Але нібито ж він не впливає там якось на поповнення російського бюджету, щось таке. Тобто, на безпеку всі забили, ну, то, що банк з російськими акціонерами, з власниками, може якусь загрозу представляти для України, може стати потім там оці, як це називається, плацдармом для висадки хороших уйських в Україні. Натомість, після таких от нагадувань, що відбулося? В середині літа радник Єрмака, пан Устенко, це економічний радник, надіслав листа в найбільші банки, Wall Street фактично. Там, я пам'ятаю, що був Credit Agricole серед них, Chase Morgan, ну, от такого ж типу, там чотири велетенські банки, які навіть в роздріб не працюють. Uh-huh. Він їх звинуватив в тому, що вони продовжують підтримувати бізнес, кредитувати компанії, які торгують російською нафтою. Ну, тобто, мовно кажучи, там трейдерам якимось дають гроші там на закупівлі російської нафти. Нагадую, це було влітку, коли, ну, навіть і санкції світ на російську нафту ще, до речі, і не вводив. То, ну, санкції на російську нафту, до речі, і досі нема. Да? Тобто вони мають з'явитися от з грудня. Ну, тому що світ обирав вже схему, за якою, ну, скажімо так, позбавлятися цього нафтового ярма. Здивуванню, скажімо так, банкірів іноземних не було меж. Їхня позиція, якщо так перевести на вже материну мову з матерної, звучить так: хлопці, ви то в себе вдома Альфа-банк не чіпаєте, а від нас вимагаєте, щоб ми щось там з неспідсанкційними компаніями там не робили. Ми робимо свою роботу, ми йдемо далі від російської нафти. Ми так повільно, весь світ іде повільно, ну, бо це не атака під Ізюмом, тобто мова йде про велетенські світові потоки нафти. Ми це робимо, але ви Альфу взагалі не чіпляєте. Може, ви Фрідмана обілечуєте просто? На це українська влада не знайшла нічого лучшого, щоб, ну, вже публічно там через Financial Times пан Устенко озвучив свою позицію, що таким чином американські банки спонсорують взагалі агресію Росії проти України, ну, тобто спонсори тероризму. Ну, тут, скажімо так, Wall Street офігів взагалі. Я теж не офігів. Ну, від такої борзості, ну, от, і такого нерозуміння взагалі, ну, як, ну, що відбувається у світі. І, ну, скажімо так, американські банкіри почали, ну, організували, скажімо так, я так розумію, медійну лобійську якусь таку компанію, ну, інформацію просто почали доводити в себе там в США, у світі, через великі іноземні медіа, про те, що ж відбувається такого з російськими компаніями в Україні, що ж Україна їх так не чіпає. Ну, журналісти почали копати, ну, всі ж почали задавати питання. Дійшло до того, що Wall Street Journal звернулась взагалі до теж до української влади і почала дуже так інтелігентно питати, так, а що там по Фрідману? І у відповідь оце почали звучати такі пропозиції. Керівник, там, якщо не помиляюсь, наглядової ради Альфа-банку Роман Шпек, це наш колишній міністр економіки, повідомив, що, виявляється, банк Альфа-банк ще у червні запропонував українській владі таку аферу. Він отримує дозвіл на Заході, щоб Фрідману розблокували 1 мільярд доларів, щоб він його з західного банку, який зараз під санкціями, і він не може той мільярд доларів дістати,
Ну, нема у Фрідмана грошей оцього мільярда. Він лежить арештований. Фрідман босий, ніщеброд, голий, і йому цей мільярд потрібен. Бідося, так, бідося. Ні, йому справді ж поарештували купу активів, йому справді треба рятуватися. Це ж, ну, але фактично, на чому він заробляє? Він зараз заробляє на Україні. На українських банках, Київстарах і так далі. Тобто ми його зараз кормимо, не Захід. Так ось, він запропонував, що я той мільярд беру, завожу в український Альфа-банк і з цього... Свою ж кишеню іншу перекладає, так? Да? Так от, не просто перекладає. Аби переклав, то ще ладно. Він каже... Я цей мільярд інвестую в відновлення в Україні, відбудову, так би мовити. Якісь проекти, які мені скажіть, я їх профінансую оцим мільярдом. Я відразу собі дуже чітко уявив, я довгі роки слідкував за великим будівництвом, я відразу собі чітко уявив, як йому офіс президента каже, а збудуй нам отой кіоск і дорогу до того кіоска за мільярд доларів. Компанію ми тобі покажемо. Маржинальність проєкту буде рівно мільярд доларів, там, мінус 100 тисяч гривень на будівництво того кіоску. Тобто, кваліфікувати це як хабар юридично я, звісно, не можу, але легко собі можу уявити, як хтось в Україні стане багатшим на той мільярд. Навіщо це Фрідману? Абсолютно зрозуміло. Україна офіційно і легально в такому випадку каже, все, ми Фрідмана не санкціонуємо, він не ворог, він хороший руський. По-друге, Україна сама просить західних партнерів зняти санкції з Фрідмана, щоб він міг виколупати свої гроші на Заході. Тобто, і дати йому як гавань якусь, щоб він там зміг розпетляти своїми проблемами на Заході, позбавити санкцій там. І це не просто вже здогадки. Видання «Політико» опублікувало таку інформацію про те, що президент Угорщина, яку очолює дуже любий друг Росії пан Орбан, запропонувала Євросоюзу зняти санкції там, з партнера Фрідмана по Альфі. Мовляв, а що там тих санкцій? То не працює, то якісь нехороші санкції, давайте знімати. Справа в тім, що в Європі скоро добігає якраз той термін, коли вони мають поновлювати санкції, бо санкції ж накладаються там на рік, умовно кажучи, кожен рік треба продлівати. І от напередодні чергового продовження він запропонував, а давайте знімати з Авана санкції. Аван – це найбільше Фрідмана. Тобто вже є такий камінчик. Скажімо так, Wall Street Journal процитувала заступника голови офісу Ростислава Шурму, який повідомив, мільярд від Фрідмана – це в принципі добре, але все так просто не працюватиме. Ми створимо фонд, в який більше російських олігархів мусять здати гроші. Тобто там вже відразу касу поставили і ще й масштабували, що не тільки з Фрідмана, а всіх бажаючих отак от обілетяться, ну, умовно кажучи, заплатити за право заплатити в Україну, такий план створили. Зараз українська влада, конкретніше Офіс Президента, тому що влада українська – це зараз Офіс Президента і президент Зеленський, вже настільки не паряться і не паляться, що вже офіційно заявляють про те, що збираються створити великий фонд для російських олігархів, куди вони можуть скидатися баблішкам, і за це Україна буде торгувати, по суті, зняттям санкцій з них. Я правильно розумію схему? Я ще раз просто хочу. Та контур загально такий. І цей контур настільки непопулярний в окопах, ну, я думаю, що соціологія таке ж саме має показувати, що ця думка серед українців не дуже популярна. Так, просто українці не знають. Ви більшість українців цього, пане Юрію, не знають, тому що у нас є єдиний телемарафон і телеграм помийки Панкової. І там у нас три особистості. Зеленський, Пьосик Патрон і Арестович всіх побіждають. Більше у нас нічого нема. І отут спрацювали інші канали інформування. От тут дуже цікава історія розгорталася якраз наприкінці минулого тижня. Угу. Публікація Wall Street Journal під кінець минулого тижня, вона співпала з візитом в Україну. Ентоні Блінкена. Так, голови Держдепу США. Тобто, умовно кажучи, американський Єрмак приїхав до Володимира Зеленського. От це ви зараз образили, пане Юрію, Андрій, взагалі Ентоні Блінкена. Бо держсекретар... щоб нашим читачам, щоб нашим глядачам було зрозуміло. Пане Юрію, це харам, не називайте Ентоні Блінкена Єрмаком, бо біда вам буде, я вам кажу. Скажімо так, права рука Джо Байдена приїхала в Україну і конфіденційно поговорила особисто з Володимиром Зеленським. Передаваємо, так скажімо так, пакет меседжів і інформації різного штибу.
І скажімо, і за моїми даними, після цього наступний день в п'ятницю відбулася закрита нарада у Володимира Зеленського разом з керівництвом держави, де вже були присутні всі, хто мають причетність до санкцій, керівники. І от за як розповідають джерела, це було дуже схоже на наганяй від президента. Він створив враження таке, що виявляється, я ж не знав, що ви тут розвели, поки я воюю. Ну, от Володимир Зеленський, він воює. Воює він, так? Так, велику частину роботи він справді аутсорсить на своїх підлеглих. Ну, от, не всюди зазирає. Тобто не Збройні сили України, не Валерій Федорович Залужний, наприклад. Ні-ні, це Зеленський нас воює. Ні-ні, це мова не про заміщення Залужного, мається на увазі, що левова частка уваги і енергії президента присвячена саме війні, а не окремим якимось іншим внутрішньоекономічним чи політичним питанням. Я ж кажу, куди він навідується час від часу, перевірує, що там на грядочках. Це називається, знаєте, вибачте, що цитую радянський фільм, «Все то ти в трудах, великий государь», да? Ну, скажімо так, я там свічку не тримаю, я далекий від того, щоб там знати, як влаштований графік президента і взагалі, що у нього там за думки, але в будь-якому разі я розумію, я знаю те, що я знаю, те, що мені розповіли. Отже, скажімо так, президент після візиту Ентоні Блінкена був дуже вражений тим, що Україна повністю просрала санкції проти російських олігархів, і були гучні розборки. Так, вони були за закритими дверями в офісі президента, але менше з тим. І, скажімо так, люди, причетні до цього процесу, зараз мають такий певний оптимізм стосовно того, що справді історія з санкціями зрушить з місця і, можливо, вже навіть цього місяця. Ми вже побачимо певні зрушення. Так, я далекий від думки, що якщо би хтось в Україні, там, з керівників країни, брав би хабарі за обілечування російських олігархів, що він так запросто від них відмовиться, можливо, ще будуть якісь спроби заблокувати цей процес. Але ще місяць тому навіть про це мова не йшла. Ну, тобто ми постійно тикались у всі двері і зустрічали всюди пусті погляди чиновників, які казали, ну, я ж то не винен, що мені СБУ не принесло інформації про те, що... Тупо нема повноважень, да, пане Юрію? Або немає сил і розуміння, як це дізнатися. Mm-hmm. Ну, там справді, до речі, є об'єктивні історії. Оце тут я вам, розслідувач з великим стажем, справді можу сказати. Сидячи в Україні і маючи той ресурс, який ми тут маємо, розкрити матрьошку офшорів з Кайманових островів неможливо. Ну, от просто неможливо. Не те, що нереально, а неможливо. Тут треба безумовно допомога там міжнародних органів правоохоронних, закордонних, там ЦРУ і все таке. І я точно знаю, ну от що не всі закордонні правоохоронні органи налаштовані на співпрацю з Україною, навіть в умовах війни. Є таке, це об'єктивна причина. Ну я не буду тут говорити, що це я там щось захищаю когось. Це справді об'єктивна причина. Тому ця проблема є, і вона, звісно, потребує вирішення, але вона розрішима, зрештою, от що, в чому біда. Для цього треба ж працювати. Для цього треба, щоб наші правоохоронні органи відірвали дупу від стільців і справді бігали там за цим. Команду отримали, відповідно. Команду, пане Юрію, щоб вони отримали. Банально. Так, просто так, отримали політичну команду згори. Ми ж з вами все прекрасно розуміємо. Називаємо це поштовхом, та? Щоб ти встав і пішов робити те, що можеш робити. Бо насправді, що от в цей час роблять оцей якраз СБУ, ДБР, БЕБ, там Офіс Генпрокурора. Ну, тобто всі ті, хто мають оце шукати активи. А білечують їх власників? Що чим вони займаються? Білечують власників? Відкривають справи про фінансування тероризму, накладають арешти. І бабло стрижуть. Іди в суд, знімає арешт. От з Ротенбергом така історія. От сьогодні там склала така ж сама історія з власником піщаних кар'єрів компанія Юнігран. Тобто, ну, от і такого от зараз повно. Да навіть той же самий Альфа-банк, йому арештовують якісь корпоративні рахунки, ну, які, зрештою, не заважають йому вести бізнес, але певним чином там привертають увагу, що, чувак, а наступний так крок буде в АРМО. Угу. АРМА, вона ж своїми чинами вдіє так, як вдіє. От, наприклад,
власник заводу обухівської папір, що туалетний виробляє, оцей росіянин. Йому арештували рахунки, ну, фактично зупинили виробництво. Саме по справі, що він там фінансує тероризм, ухиляється від податків, ну, от, типа краде гроші. Тобто на нього не санкції наклали і не конфіскацію майна оголосили, так? А оце ж наклали арешт. Ну все, привіт, завод стоїть, нікому від цього не добре. Тобто тут ще є ж така ж історія, що, скажімо так, за довгі роки у нас виродились компетентні менеджери по багатьом напрямкам. Тобто, ну, корупція породжує рукодупість. І ми дуже дожили до того, що вона вже її породила. Насправді, ну, іноді буде дуже складно знаходити людей на складну роботу. Але це не означає, що неможливо. Складно, не неможливо. Аби ж ти то робив. Аби ж ти отримав команду то робити, а не бігати там обілечувати і багатіти, радіти собі. От. Тому я сподіваюся, що ну, Володимир Зеленський не забуде те, що він зробив в п'ятницю, і там під кінець місяця хоча б перевірить, а що ж зроблено. Пане Юрію, можна сенсі? Питання? От давайте так відверто вас питаю. Ну дивіться, я от насправді теж змушений покаятися, в тому сенсі, що я теж досить довго думав, що от зловорожий Єрмак маніпулює таким от прям рожево-невинним Володимиром Зеленським, який, може би, щось там і хотів зробити, але от, ну, як би, от. Ну, чесно кажучи, чим більше я дізнаюся про те, що відбувається в Офісі Президента, і от останні півроку війни, тепер мене в цьому впевнено, на 400%, насправді, першопричиною і головним, так би мовити, мотором всіх рішень є Володимир Зеленський. Тобто Єрмак – це людина, яка, безумовно, відіграє величезну роль в структурі зе-влади. Ця людина фактично є тим вістрям цієї волі Зеленського, який фактично робить так, його бажання, вони отак от реалізуються, тому що це робить Єрмак. Він їх формалізує в якісь схеми реалізації і так далі. Але, я повторюся, конкретним бенефіціаром всіх рішень є Володимир Зеленський. Я до чого веду? От те, що ви сказали, мене прям дуже зацікавило з приводу того, що нібито Зеленський там з'їжджав на базар, що типа, я тут, понімаєш ли, Олександр Македонський, а ви тут всі, понімаєш, тут все просрали. Послухайте, можна я не повірю в це? Давайте ми згадаємо, ну от секундочку, я просто думку доведу до кінця. От дивіться, давайте ми згадаємо, як в травні місяці почала спливати інформація про надання і бажання надати Офісу Президента інформації громадянства Фрідману. І не тільки йому. Вексельбергу, там ще кілька прізвищ називалось. Давайте згадаємо от цього мерзоту всіх цих хороших русських, які зараз не вилазять з ефіру всіх цих сраних телемарафонів, і яким, типа, Невзорова, військовим злочинцям, була видана іменним указом Зеленського синя книжечка паспорт громадянина України. Тобто ми згадуємо вот це вот существо на ім'я Арістович, которое, і Тоша Геращенко, які... Ну, тобто ми бачимо, що це не випадковість. Вони займаються впровадженням сюди хороших русських. Відповідно, це не може бути випадковістю. Я не вірю, що Володимир Зеленський не в курсі цієї діяльності. Вибачте. От не вірю ні на грам. Тобто от ви особисто вірите, що це могло бути, що вся ця історія з відсутністю всяких санкцій на російських олігархів могла бути дійсно без відома Зеленського? Камон. Ви знаєте, в мене з питаннями віри давно не дуже склалось. Ну, да. По роду діяльності я своєю займаюся Excel-ками, всякими різними PDF-ками, судові рішення, реєстри. І тому ну, я намагаюся всяко триматись подалі від того, ти віриш чи не віриш мені? От якби мене Зеленський спитав, я сказав, я не маю жодної зеленої уяви, що у вас в голові. Але ось ваші дії, і ось вони от складаються в такий пазл. Тому, сорян, Володимир Зеленський, якщо хтось вас оцінює так, ну, людина має право на оцінку, і все питання аргументації такої оцінки. Якщо вона аргументована, ок. Моє завдання знайти і розповісти про ці пазли, з яких люди там складають картинки. Тому і мені зараз, до речі, не дуже важливо, Володимир Зеленський знав чи не знав про то. Зараз суд не про це, так? Хто винен в тому, що було. Зараз актуальніше, от, ну, мені актуальніше, друге питання, по-перше, зрушити цю історію з місця. Тому що не накладення санкцій на ворогів, ну, буде набагато катастрофічніше для нас, ніж ми не дізнаємося, ну, хто ж там то мотиви, це влітку всю цю історію. Тобто, я за те, щоб ми це зрушили, а потім розбиралися.
так само, як в війні. Да? Давайте спочатку Путіна переможемо, а потім все-таки розберемось, там, хто просрав закупівлю бронежилетів у 2021 році. Пане Юрію, ще одне питання тоді. Давайте, от якщо ви як людина досвідчена, поясніть, будь ласка, людям, чим в перспективі може нам загрожувати от вся ця історія і репутаційно, і, так би мовити, цілком собі навіть на рівні конкретних наслідків дії і так далі. Mm-hmm. Я маю на увазі з ненакладенням санкцій і з тим абсолютно осоружною поведінкою Офісу Президента в цьому питанні. Ну, те, що я зараз собі можу уявити, то в найгіршому випадку ми втратимо довіру наших союзників, ми викличемо розколи серед наших союзників, які навіть на цьому почнуть між собою сваритись, то знімати санкції з російських олігархів чи ні. А оскільки це рішення, от, наприклад, в Євросоюзі має прийматись колегіально, тобто всім Євросоюзом. Якщо хтось один там бикує і не хоче того рішення приймати, вони мають знайти аргументи, щоб його переконати, що так, Орбан, перестань виділуватися, голосуй разом з усіма. Бо якщо ти не проголосуєш, ми знімаємо санкції там з Авана, з якогось чи Вексельберга, і що далі? Що? США теж познімають все, російська мразота, вона полізе по всьому світу. Розблокуються гроші, мільярди, живи вільно, дихай спокійно. Тобто, в найгіршому випадку це просто от розвал всієї санкційної роботи проти окремих олігархів і втрата єдності світу, який зараз спільно нас підтримує. Ну, тобто, уявіть собі, що наші друзі між собою пересваряться, і до кого ми будемо бігати? Хлопці, дайте нам, у нас ракети для Хімарсів закінчились. До кого ми будемо бігати? Ми прибігаємо до одного, він каже, ні, у того візьми, я там зараз там носика лупаюсь, не можу, я про олігархів твоїх думаю. Тобто, мене лякає така перспектива. Зрозумів. Добре. Ну і ще одне питання, яке не можу вам не здати. Я ж кажу, я просто прекрасно пам'ятаю ваші пости, пане Юрію. Ну просто, якщо ви раптом не в курсі, друзі, «Наші гроші» – це видання, яке системно займається відслідковуванням державних закупівель, всіх державних речей. Тобто це люди, які дійсно сидять і відслідковують кожну копійку в державному бюджеті, наскільки в них є можливість. І треба віддати належне мужності цих людей, які кілька місяців, перших там місяці 4, здається, ви взагалі цим не займалися, правильно, тому що не до того було. Або навіть якщо займалися, ви нічого не публікували, тому що не на часі. От, і, ну, я правильно, да? Ну, грубо кажучи. Так, десь так, да. Тут був комплекс причин, ми перейшли на дуже таку токсичну річ, ми читали російські ЗМІ. От, власне. Да, а тепер, друзі, правильно. Але тепер пройшло більше, ніж півроку. Ми бачимо знову, як у нас нібито висаджуються дерева в Херсонській області, будуються дороги в 15 кілометрах від російського кордону в там, Чернігівській області, і багато чого прекрасного. Mm-hmm. Через парламент постійно намагаються слуги народу проштовхнути то бажання витрачати знову гроші на дорожній фонд, то вони нам хочуть повернути акцизи на пальне, і, скоріше за все, повернуть. І так далі, і так далі, і так далі. Коротше, ми, по суті, можемо, моя особиста думка, бачити, що Офіс Президента дуже сильно намагається зараз повернути собі свої годівнички. М'яко кажучи, не дуже законні або сірі. Відповідно, у мене питання. От я вчора і пана Шабуліна питав, і тепер вас хочу запитати, бо це ви такі, знаєте, два маркера, по яких можна судити, що відбувається реально в цій сфері. Отже, що у нас відбувається в цій сфері? Тобто Офіс Президента у нас знаходиться, я так розумію, в тепер різкому пошуці потоків кеша, тих самих, який був до війни через системи великого крадівництва? Чи я неправильно сужу? Я проклятий парахабот, закрий рот, не на часі, треба воювати з Росією. Ти що, сволоч, хочеш, щоб Москва перемогла? Володимир Зеленський – найвидатніший для сучасності, погладь пёсика патрона. Ну, цікава ваша думка. Ви знаєте, на глобальному рівні зараз відбувається одночасно два процеси. Перший процес – це створення там якихось державних механізмів для того, щоб країна могла працювати в умовах війни. В рамках цієї хорошої сторони відбуваються позитивні речі. Наприклад, це повернення акцизів на паливо, велике будівництво і так далі. Тут є хороша сторона. В тому сенсі, що під час війни було справді розбито, ну, там, з півсотні мостів на півночі України та там десь ближче до Миколаївщини в тому напрямку. Мости, які є критичними для мешканців тих регіонів. Ну, от, наприклад, там привезти там харчі до Чернігова, та треба їхати через міст. Місто і треба відремонтувати. Ну, я безумовно, як мешканець Києва, я розумію, та треба або там на Київщині десь, або чи на Сумщині. Тобто там, де мости треба відремонтувати, щоб було чим людям взагалі кормити туди, бо інакше туди ж харчі ми ж на літаку не довеземо якомусь там, бо ну, продовжується ж якісь обстріли. Робити то треба. Але
тут же паралельно виникають такі хитрі пацани, які кажуть та-та-та-та-та-та-та-та-та. І під оціми мостами просовується ідея, що може давайте не тільки ті мости, а може де-інде в іншому місці, а може не просто мости, а вже і поасфальтіруємо щось. А на асфальті ж ви знаєте, яка маржа? Ви пам'ятаєте, Володимир Олександрович, як в прошлому году хорошо було, коли там з маржі такі конверти вийшли, що всі слуги народу були щасливі, довольні, там по двадцятки, по тридцятки в місяць мали кожен, і всі були за вас, як один, вся і трохи навіть поліцейським 150 спокійно так та, сходу та, та. Ну, 150 кидал, скинути, да? Вообще, це, з плеча, там, конфети, карамельки. Помните вот это, Владимир Александрович, такий, Владимир Александрович, що щось там, я не помню, я воюю, пацани, давайте. І пацани оце починають давати, певним чином, там, скажімо так, деформуючи закон. Походу, ще другі пацани такі кажуть, типу, о, стоп, якщо прийняти політичне рішення, що треба ремонтувати мости, ну, мости дороги, так, умовно кажучи, і ремонтувати ж їх, то треба з дорожнього фонду, ну, так у нас закон влаштований, вже давно так придумано, ну, це так бюджет поділений, то давайте ж, а дорожній фонд же ж формується, що, з акцизів на паливо, ну, це от прям, ну, норма така, так, от. Купив літр дизелю, якщо я не помиляюсь, там 4 гривні з цього, ну до війни ще так було, 4 гривні з цього мали піти на дорожній фонд. От купив літр бензину, там 5 гривень, купив літр автогазу, ну акцизи були такі, що там рубль, гривня 50 десь мала з цього літру піти на дорожній фонд. От десь такі пропорції були. І тут такі хлопці кажуть, так, тоді були акцизи різні, а от нам, великим продавцям так званого нафтового видів палива, ну, дизеля і бензину, дуже цікаво, аби ми там з акцизами трохи погралися. Ну, щоб не так, як у всьому світі, як у нас до війни було, що акцизи на автогаз менші, а на нафтові палива більші. А так, щоб вирівняти. Ну, щоб зробити автогаз менш привабливим для його покупців. Ну, от ви уявіть собі покупців автогазу. Хто це? Та? Ну, це, ну, скажімо так, це не фури заправляються автогазом. Да? Ну, це не потужні гелендвагени заправляються автогазом. Ну, здебільшого, це якісь малопотужні машини, якими користуються реально пересічні маленькі українці, ну, які там не гоняться там за розкішною якоюсь точилою. Ну, в принципі, оця соціальна функція автогазу, це ж ну, давно в світі визнана. І, скажімо так, і воно більш екологічне для природи. Тому у всьому світі нижчий акциз на автогаз – це завжди було таким привілеєм бідного населення, умовно кажучи. Так от, якщо дозволити мені таке спрощення. І отут наші продавці палива, а у нас продавці ж палива – це зараз хто? Велетенські імпортери, у нас же свого палива вже фактично немає. Ну, заводи побиті всі нафтопереробні. Вони такі собі прикинули. Так, на дизелі та бензині я маю маржі 10 гривень на літр. От якщо ви купуєте от, на заправці там бензин по 55 гривень, то знаєте, в Україну він заїхав з податками з усім по 45. Тобто 10 гривень, скажімо так, це от маржа, яку ви лишаєте там на заправці. А на автогазі маржа гривня 50, ну 2 гривні максимум. Угу. Чим вигідніше торгувати продавцю паливо? Ну, там де маржа побільше. Ну, а як зробити ще більше свої потоки? Зробити так, щоб менше людей купувало автогаз, а більше купувало бензин. Так. Як це зробити? Бери і підвищуй акциз на газове паливо більше, щоб людина вже починала його відчувати. От, що типу, ого, ого, ого. От дивіться. Тому і запхали в закон таку норму, що всі акцизи мають бути однакові на всі види палива. От якщо раніше була пропорція 1-2-2,50, угу. Ну, от така, ой, вибачте, не один навіть, а 0,5 автогаз, 2 дизель і 2,50 євро то бензин, то зараз вирішили все по одному. Тобто автогаз зростає, а нафта і паливо дешевшої акцизи. І от уявіть собі, всім додати по 4 гривні в ціні на літрі. Хто відчує сильніше? Чи той, хто і так вже бензин по 55 гривень бере, так, і витрачає 10, ну, там, 7 літрів на 100 кілометрів? Чи той, хто купує зараз по 25 свій автогаз,
йому додають 4 гривні, і він на кіло на там 100 кілометрів витрачає не 7, а там 15 літрів цього ж газу. Тобто удар, ну, відносний по автогазу набагато сильніший. А як ми вже говорили, ну, автогазівці це здебільшого все-таки маленькі українці. І це безумовно точно не фури, які розбивають дороги якнайбільше. Ну, от, там 30-тонна фура їде, оце асфальт жмякає. І Ланос на газу. Ну, от що він там нажмакає собі, так? От розвели цілу історію про справедливість, що всі мають платити однаково. Що це за преференції? Там пішли всі в пені. Це там, типа, я бачив, лічно бачив, як Lexus там на з ГБО на заправці заряджався і того. Ну, звісно, знаєте, там є і справді такі хлопці, які прийшов к успіху, на Lexus наварив, а потім хопа, приход кончився. Ну що, ставиш ГБО собі, але Lexus не продаєш, бо ти ж пацан. Тобто є й такі історії. Але оці вирвані отакі кейси, ну, знаєте, на прикладі одного кейсу узагальнити аж все так, да? Ну, щоб всі Лексусі на ГБО їздять, чи що, вони все з дизелю, з бензину злізли. Вони почали пропихувати цю історію про зрівняння автогазу. І до чого це от призвело? Просто от, оці дві історії, що одні хлопці сказали, а давайте під виглядом мостів, ми ще й асфальтом займаємося, ну, там, маржі, от це все, інтересно. І автогаз. Це призвело до того, що частина народних депутатів іскренно прифігіла і каже: ей, що відбувається? Ні, ми не проти політичного рішення, що гроші дорожнього фонду, ну, треба акцизи справді повертати, або мости все-таки справді треба ремонтувати. Ну, навіть зараз під час війни, бо, ну, попереду зима, ну, справді. Десь ми там за Чернігівщиною, кудись ми якось там ж маємо там хліб довозити і все інше. А по-друге, типу, що це за історія з лобізмом по паливу? Ну, тобто, прямо от, одна індустрія хоче замочити іншу для збільшення свого прибутку. Ні в якому разі не йдеться про те, щоб ми краще там себе якось почали почувати. Ні, взагалі не про то. Просто одна індустрія лобіює свої надприбутки. Ну, уявіть собі, маржа 10 гривень там з 55. Ну, 20% там в такій маржі завжди знайдеться історія для якогось конвертику, ну, дуже приємного для когось. І депутати почали цю бучу. Наслідком цієї бучі стало, а нагадаю, ця історія починалася ще на початку серпня, коли ще йшов будівельний сезон. Ну, ми ж розуміємо, що ремонтувати мости, там, асфальтувати не можна під час зими, коли сніг, морози. Ну, як, ну, можна все, якщо ти не хотіти. Ні, ну, якщо ти рукожопий дебіл, ти хочеш, щоб просто освоїти гроші, а не зробити міст, то да, можна і в грудні, і можна і в січні. Але якщо ти хочеш справді відремонтувати міст для чернігівців, ну, щоб до них доїжджали потрібні вантажі, щоб вони могли звідти виїхати. Секундочку, ти маєш робити це, поки плюсова температура. І ось ми зараз з вами говоримо вже в середині вересня, а закону досі нема. Клас. Оце почались вопросики, оці почались питання, почалися альтернативні законопроекти, почався шум-гам. І хороша ідея, ота, що ми з вами починали з хорошої ідеї, державницької, так? Завдяки оцим от пацанам, які оцей запригують у цей поїзд і там починають грати в свої ігри, вона не заблокована. І в найкращому випадку тепер акцизний податок, ну, якщо включать, вже все проголосують, він почне збиратись тільки у жовтні, і тільки десь, ну, під кінець жовтня вони зможуть вже бути акумульовані для проплат підрядникам, а кінець жовтня на минуточку, це вже у нас яка температура? Так, отож. Ну, сильно поремонтуємо. Ні. Тобто, от це для мене, ну, от як багаторічного оглядача великого будівництва, це для мене це символ жадібності. Ну, от просто жадібність певної такої рукодупості влади, яка навіть не відбила, що, ну, за вами то слідкують хлопці, тим більш під час війни. Ну, от насправді побачити цю історію нам дуже допомогло те, що у нас просто нема своїх грошей. От якби у нас, як раніше, були свої гроші, ну, от влада могла б, як і торік, забирати гроші у армії і направляти там, і, тобто, витрачати державні кошти не на ракети Вільха, не на бронежилети, а на асфальт, то і зараз би це прокатило. Але зараз нам на великі потреби нам дають гроші західні партнери наші. І тому їм, щоб зробити, ну, там, на свій розсуд, ну, вони знаходяться під дуже великою там лупою такою прострільною, да, прострільна увага така, да, от
І от коли це вилізає наперед, мені це зразу стає: оце корупція, оце рукодупість, а оце ну просто ну дегенерати. Ну, ну немає іншого свого слова. Але і я мушу це сказати, і я буду стояти з тим, що і державницька позиція в цьому теж є. Ну тобто, в кожній людині є біла сторона, чорна сторона, іноді вони змінюються там в пропорціях, там хто домінує там вночі там один, а зранку інший. Але, скажімо так, і біла сторона в цьому теж є. Пане Юрію, мені одразу згадується старий анекдот, що життя – це як зебра. Біла полоса, чорна полоса, біла полоса, чорна полоса, біла, чорна, біла, чорна, потім срака. Да. Ну, щось мені захотілося цей анекдот згадати. Але я, з вашого дозволу, закінчу нашу бесіду, знаєте, словами «спасіба большое» нашим американським союзникам. Блін, прям хочеться сказати, зовнішнє управління, нарешті, нарешті, дякую, дякуємо. Просто це справді помічна штука, ну щоб ми навчились нормальним практикам, то треба, щоб приїхали варяги і показали, власне, як то все працює. Абсолютно. Ну що ж, дякую вам дуже за дуже цікаво і, на мій погляд, бесіда, яка дуже добре наводить лад в голові людей від при всій повазі песиків-патронів, Арестовичі і того калу, які вам виливають на голови, і розмов про те, як президент воює. А реальність вона от така, друзі, насправді. Воюють Збройні Сили України, воюють Валерій Федорович Залужний. А за їх спинами відбуваються от такі от речі. З усіма їх фарбами, які вам щойно пан Юрій розповів, от прям от, не знаю, розклав як боженька, на мій погляд, щоб просто ви всі зрозуміли, як воно десь приблизно робить. Дякую вам дуже за увагу. Це був, повторюся, Юрій Ніколов, заступник головного редактора «Наших грошей». Мене звати Богдан Буткевич. Побачимось, почуємось.